Фізкульт-привіт, програма «Більше спорту» повертається на ваші екрани. В сьогоднішній нашій програмі ми разом з головним тренером Тернопільської «Ниви» підсумуємо перше коло чемпіонату. На черзі детальне інтерв'ю. За підсумком першого кола другої ліги чемпіонату України з футболу, «Нива» посідає четверте місце у групі А. Насправді, дістатися такої позиції команді далося нелегко. Якщо зробити такий маленький підсумок першого кола, то, я думаю, всі знають, коли я прийшов в команду, це було 18 червня, в команді не було ні одного футболіста. Практично ми починали з нуля, я би сказав, навіть нижче, ніж нуль. Тому що важко приходити в команду, коли немає ні м'яча, ні екіпіровки, ні футболіста, ну буквально нічого. От. І ми почали потихеньку будувати нову Ниву, таку, як ми бачимо, яку хотіли би бачити болівники нашого краю. Ну, звичайно, почали збирати футболістів, почали екіпіровувати команду, почали проводити підготовчий період. Не все в нас, звичайно, вийшло те, що ми задумали. Тому що, я кажу, по початку сезону ми планували все-таки трошки бути вище в турнірній таблиці. От, ну, я скажу відверто, що досить складно прийти і отак з нуля вгадати зі всіма футболістами. Думаю, що я зробив також декілька помилок в тому, що запросив декілька футболістів, які не відповідають рівню тому, які стоять перед нашою командою. А завдання у Ниви – вийти в першу лігу. Я радий тим, що Валентин Антонович Хоптян дуже серйозно віднісся до тої ідеї і досить серйозно і скрупульозно розуміє ту ситуацію, яку сьогодні є в команді. І він терпляче нам довіряв і чекав на те, що команда почне грати і почне добувати хороші перемоги. Звичайно, що велику підтримку оказує Дінарадзе. Тому що я скажу, що були дійсно ігри, які нас просто розчаровували. От, і він все-таки нас підтримував, тренерів, і розумів, що за один день якась команда не будується. Всього-навсього команда 2 місяці. Ви розумієте, за 2 місяці важко для того, щоб об'єднати всіх футболістів. І саме головне об'єднати, можливо, ідею в тому, що вони працюють на один результат, що є місто, є край, якому вони потрібні. І, скажу чесно, люди приходять для того, щоб бачити хорошу видовищну ігру. І не лише хорошу гру, але й результат, додає тренер. Всі очки враховуються на слідуючий круг. От, і чому я сказав, зробив наголос, що ми повинні зайняти таке місце достойне, перш за все, і не відпустити команд конкурентів. Чому? Тому що всі очки підуть на вес золота. А здобувати очки доводиться нелегко. Найближчі ігри Ниви з лідерами чемпіонату, а команда, вважає Ігор Яворський, досі потребує підсилення. Звичайно, вже нікого ми дозаявляти не будемо, тому що і часу немає, і можливості дозаявити хороших футболістів. А я думаю, під час зимового такого перериву, то я думаю, що все-таки міграція футболістів в нашій команді пройде. Тому що є, я думаю, порядка 5 футболістів, які сьогодні не відповідають тим задачам, які, допустимо, стоять перед командою. І, звичайно, ми будемо якось робити так, щоб, можливо, поміняти тих футболістів, знайти кращих футболістів. От, і вони є, саме головне. Я люблю футболістів організованих, дисциплінованих, розумієте, люблю футболістів, які, да, можливо, десь не вистачає техніки, можливо, десь не вистачає якоїсь майстерності для того, щоб, ну, я привик до того, що футболіст виходить на футбольне поле, він повинен викладати на всі 120%. Чому? Люди можуть простити все. Помилки, ну, байдужості глядач не може простити. Тому я думаю, що це задача номер один – знайти всіх тих футболістів, які будуть в нашій команді, які будуть небайдужі до нашого краю, до нашого міста і, звичайно, до наших вболівальників. Останній матч показав Кременів, приїхала групка фанатів, які підтримували нас. Я їм дуже вдячний за те, що вони приїхали в Кременчуг і підтримували. І футболісти всі прийшли, пожали їм руки, подякували. Відчувається єдність фанатського, такого духу і команди. Це нас радує. Команда ж намагається вболівальників не підводити. Нас радують ті останні перемоги, які команда здобула, тому що видно, що і функціонально футболісти почали підтягуватися, це перш за все. По-друге, вони краще почали розуміти на футбольному полі.
От, ну, я ще раз кажу, нам потрібно дуже багато працювати, щоб вийти на той рівень, який ми хочемо. От, ми хочемо все-таки зайняти більш достойне місце в нашій лізі для початку. Ну, я кажу, я думаю, якщо ми цього року займемо там і теж третє місце, а відрив від команд Славутича і Чернігова буде незначним, то я буду рахувати, що цей показник буде досить приємним. Що касається першого круга, то я би так сказав, якщо відверто, поставив би нам троєчку. Чому? Тому що все-таки початок чемпіонату ми провалили. Провалили на домашній арені з грою Реал Фармом, коли ми програли 0-1, хоч і не заслуговували на цю поразку, тому що мали стільки нагод, що просто розуму не зрозуміло, як можна не забувати такі голи. Але я ще раз кажу, потрібно працювати. Зіграли з Пліськами 0-0, де загубили два дорогоцінних очка. Зіграли ще з Славутичем 0-0. Хоча, скажу, Славутичем була дійсно бойова гра, де я не можу сказати футболістам, що вони не хотіли, вони не викладались і вони не старались. А от в тих двох іграх, я вважаю, що все-таки ми на домашніх аренах провалили ці ігри, які не дали позитивного результату. Ну, життя продовжується, будемо ставити серйозні задачі, будемо надіятися, що і керівництво нашого краю буде далі так безпокоїти за команду, буде переживати за команду. Данила потішила своїх фанів, так це у Кубку України. Команда завдяки перемозі 0-2 над кременчуцьким Кременем вийшла в 1/8 розіграшу Кубка. Я думаю, що Кремінь Кременчуг не чекав від нас такої нахабності, що ми почнемо грати з першої хвилини, пресингувати його на їхній половині поля. І, мабуть, я думаю, це несподіванка стала для Кременя, тому ми швидко забили перший м'яч. Забив Кабану з передачі Швеця. От після цього практично гра перейшла на поле противника, і ми мали територіальну перевагу, мали декілька нагод забити м'ячі. От, і з одному з епізодів Кабанова просто завалили в штрафному, ми забили другий м'яч з 11-метрового. Другий тайм проходив більш такому, я б сказав, спокійному рості, хоча команда Кремені старалася відігратись. Ну, практично таких 100% шансів у них не було, тільки наприкінці матчу ігрок десь з 5 метрів головою пробив вище воріт. От. Що касається нашої команди, мені сподобалось те, що команда почала розуміти те, що від них вимагають. Це організація ігри, ігрова дисципліна на футбольному полі. Скажу чесно, було менше такої анархії, а було відчувалось більше відповідальності. Тому що ми робили акцент на тому, що ми повинні перемогти і все одно ми повинні привести такий маленький шанс для того, щоб ми могли приймати слідущу ігру Кубку на домашній арені. Суперник Ниви в 1/8 – першоліговий Севастополь, з яким на Тернопільському стадіоні зелено-жовті зіграють 31 жовтня. Жеребкування пройшло для нас, я би так сказав. З одної сторони, воно вроді би надає такий шанс для того, щоб поборотись і вийти в слідущий круг. З другої сторони, ми трошки розчаровані тим, що нам не попалась команда прем'єр-ліги. Чому? Тому що ми все-таки надіялися, щоб в Тернополь приїхала команда прем'єр-ліги. Ну, я думаю, що я і надіюсь, і думаю, що прийде болівальник на Севастополь, підтримає свою рідну команду. Я їх запрошую 31 жовтня прийти і підтримати команду. Ну, а ми будемо грати так, як ми ще цього року не грали. Прохідним Севастополь не назвеш. Севастополь я добре знаю, тому що там працює Кононов, там є ряд футболістів, які працювали і зі мною, це в частності і Танчик, і Бридун, і Кузнєцова, якого я досить хорошо знаю. Це команда досить серйозного рівня, я кажу, вони не зря обіграли Кривбас, команду прем'єр-ліги. Чому? Тому що в них, я кажу, серйозна база, серйозне фінансування. Ви пам'ятаєте прошлорічні баталії біля команди Севастополь? Це зрозуміла ситуація, що перед командою стоїть серйозна задача вийти в прем'єр-лігу. От, і вони рухаються в правильному руслі, я бачу. Тому що від ігри до ігри команда показує дуже хороший і результативний футбол. От. А що касається нашої команди, я думаю, що Севастополь – це та команда, з якою можна грати. Це не Шахтар, це не, скажу відверто, це не Металіст. От, так що будемо робити все можливе і, мабуть, неможливе для того, щоб рухатись вперед. Тож побажаємо Тернопільській Ниві до всього і фортуни. А нашу програму продовжить кременецький рукоборець Андрій Пушкар, який на чемпіонаті світу у Бразилії виборов 2 золоті нагороди. Перемога далася легко. От, гідний супротив дав тільки словак в фіналі. В принципі, так легко далося.
Між тим Андрій Пушкар встиг роздивитись Бразилію, а саме містечко Сан-Вісенте, де й відбувся чемпіонат світу. Гарна країна, дика природа така, в джунглі. Гарна організація. Все нормально. Тепер Андрій Пушкар готується до найпрестижнішого між рукоборцями Кубка світу серед професіоналів, який відбудеться 10 листопада у Варшаві. І на сьогодні це все. Любіть спорт, побачимось за тиждень.